На Тернопільщині поліцейські затримали підозрюваних, які, ймовірно, в неволі утримували 35 людей, каже начальник відділу Головного управління Нацполіції області Олександр Буняк. За його словами, на Тернопільщині та Хмельниччині чоловіки організували центри реабілітації, де проти волі перебували люди з алкогольною, наркотичною та ігровою залежністю. Організатор вказаної групи за допомогою мережі інтернет розміщав оголошення про лікування нарко- та алкозалежних осіб. Ціна перебування у реабілітаційному центрі стартувала від 10 тисяч гривень на місяць. Їх сплачували родичі. Про це Суспільному розповів один із чоловіків, якого утримували в реабілітаційному центрі. Він не назвав своє ім'я та прізвище. На нашу місію привезли сюди по згоді моїх батьків. Я на слідуючий день, як проснувся, написав заяву, попросив визвати поліцію, через що мене зв'язали в ліжку. Після того, як тебе вже зв'язали, і ти чуєш, що можуть відправити кудись далі, десь там, де гірші умови, ти вже просто не хочеш нічого вириватися і смирено чекаєш. Дочка мене сюди привезла обманним путем. Ви знали, куди їдете? Ні. За словами Олександра Буняка, родичів у будинки не впускали. В приміщеннях, які вони орендували, значить, були на вікнах грати, також на вікнах не було ручок. Особи, які проходили курс лікування, не мали змоги самостійно покинути вказаний заклад. Підозрюваних за це можуть ув'язнити до 10 років за статтею 146. Це незаконне позбавлення волі або викрадення людини, розповів Олександр Буняк. Затримані ситуації не коментують. Діана Качуровська, Наталія Бунчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.